Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. Ну, наші останні відео у нас знімаються про марки. Ось було попереднє відео про марку «Російський корабель». Ось тепер відео про, в принципі, купляли ці марки в один день, але знімають двома різними відео, бо те відео трохи затягнулося. Ось купляв я їх 23 числа, 23.05, 23.05, як і, в принципі, у нас вийшла марка «Російський корабель». Так, ну, все, я, чесно говоря, з цим блоком я трошки помилився, трошки не додивився, але вже добре, хай буде і так. Це у нас традиційні ювелірні прикраси. Ось така ось марка. М-ка. Таким зображенням Дукач. 2020 року. Ось 20.10.2020 року. Ось. Ну, якщо там дивились попереднє відео, я почав вже так збирати, колекціонувати якось, якби, самі блоки марок, купувати їх потихеньку по змозі. Дуже вони мені подобаються, як воно все ціленьке. Ну і придбав ось таку ось марку «Спільний випуск України, Киргизська Республіка і Україна». Ось обійшовся цей міні-блок, неповний блок. Шкода, звичайно, але що ж. Придбав, то придбав 108 гривень. Тобто 3 таких ось комплекта по 36 гривень. Не розумію, для чого розривати такі блоки, але хтось, мабуть, купував окремо. Ось наступний наш такий теж такий цікавий блок. Ось вітання з України. Кримсько-татарські чебуреки. Ось така ось у нас блок марок України. Ось 24.05.2021 року випуску. Зображенням у нас тут веж. Ось 24.05.2021 року. Цілий блок марок, кримсько-татарські чебуреки. Ось такий ось цікавий блок марок. Придбав для своєї колекції. Тоже такий дуже красивий, гарний блок з Різдвом Христовим. Ось такий ось блок марок. Ось Різдвом Христовим, 2021 рік. З 12.11.2021 року. Такий ось цікавий Укрпошта, цілий блок марок. Так, ну і наостанок у нас такий доволі мені дуже. А, кстати, ціну я ще не показав. Ціну повертаюся. Кримсько-татарський чебурек. За весь блок я заплатив 96 гривень. Тобто 8 марок по 12 гривень. Ось така ось ціна даного блоку. Так. Різдвом Христовим. Різдвом Христовим не пішло 96 гривень. 8 марок по 12 гривень. Чудовий блок даних марок. Так, ікомахи України. Просто, як на мене, чудовий просто блок, який мені більш подобається, чим «Російський корабель». Ось така ось вона має, бачите, таке ось кольорове відзеркалення, крила,
даних метеликів, бабок, пчол. Це гарно відливається, на відео так не передається, але всі крила в даних комашок відображаються. Просто суперське виконання. Цикада звичайна. Красуня. Ківа. Мідливець малий. Тобто, хто починає колекціонувати марки, рекомендую. Садовий шміль. Марка недорога, але виконання просто коник сірий. Просто суперське виконання. Бабка жовта. І богомол звичайний. Ось такий ось комплект марок. Полок, можна так сказати, марок. Так, який у нас там року, 15.03.2018 року. Я знайшов в Укрпошті 23.05.2022 року. Тобто шукайте. І ціна смішна на нинішній час 52 гривні. 50 копійок комахи України. Одна комплект. 52 гривні 50 копійок. Ось така ось супер комплект і цікаві марки сьогодні були на огляді. Всім дякую за увагу. Прошу підписатися, пишіть коментарі. Ось. І до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. До побачення. Прошу.